Посадка молодого сада в Низяковских хуторах. Середина ноября, 7 число. 7 листопада 2016 року. Садом сорт Лігал на підщепі М26. Бойовий тракторист Ніколай на тракторі Фотон 504. Залишилось останні два рядки посадити. 15 чоловік сьогодні працює. Люди з Лаврівки. Схема посадки 4 на 1,5 метра. 10 сантиметрів. Саджанці. Сумської області, питомник, село Маниківці. Трошки покрапив дощик, але в цілому погода хороша. Спустили ставок з коробчиком сьогодні.